Пісня вісімнадцята. Зміст вісімнадцятої пісні. День тридцять восьмий. Бій одіссея з іром. Він безуспішно радить Амфіномові розлучитися з женихами. Пенелопа подає їм надію на шлюб у найближчому майбутньому. Вони приносять їй подарунки. Меланта Ображає одіссея, Еврімах кидає в нього ослоном, Женихи розходяться по домівках. Бій Одіссея з іром навкулачки. В двері ввійшов жебрак, всім відомий, і такою містом скрізь він по жебрах блукав. А черево мав ненаситне, їсти і пити був завжди готовий. Сили і моці в ньому проте, не було, хоч на вигляд він був величезний. Звався Арнеєм, його від народження мати поважна так називала, та молодь уся його кликала Іром. Кожному вісті розносив бо. Він, що йому доручали. Він Одіссея почав виганяти із власного дому, лаяти став його, й слово до нього промовив крилате Геть, від порога, старий, бо викину звідси за ноги. Може, не бачиш? До мене підморгують всі, щоб тебе я викинув звідси, а я. Ще соромлюся так учинити. Ну, бо, вставай, щоб рук не прийшлось там до сварки докласти. Глянув на нього з-під лоба і сказав Одісей велемудрий. Дивний ти, злого тобі не вчинив я й не мовив нічого, навіть не заздрю, коли подають і збираєш багато. Досить обом нам порога цього. І чого б то ми мали заздрити іншу? Ти ж, видається, мені такий самий бідний жебрак, як і я, багатство богили ж дають нам. Ти ж не занадто вимахуй руками, щоб я не розсердився». Хоч і старий, а кров'ю тобі розмалюю я груди й губи, тоді набагато було б й для мене завтра, бо певен того я, тепер уже ти не захочеш вдруге заходити в дім одісея, сина Лаерта. відповідь мовив йому цим розлючений ірволочуга. Лишенько, як цокоти. Тич, задрипаний цей ненажера, наче та баба стара біля печі. Ну, й дам йому часу, як обидва візьму кулаки, полетять усі зуби з щелеп на землю, немов кабанові, що засві риє. Ід пережись, як належить, хай всі тут навколо побачать бій наш, як із молодшим От себе ти битися будеш. Так, на порозі, обтесанім з каменю, в дверях високих, сварку вони очайдушну нараз завели між собою, та зауважила це антіноєва сила священна. Весело той засміявся, і так женихам він промовив Друзі мої, такого ніколи ще тут не траплялось. Нам, несподівану Богу, цей дім посилає розвагу. В сварці страшній завелись між собою наш ір і чужинець, ще й навкулачки поб'ються. Нацькуймо одне їх на одне. Так він сказав і з реготом. Всі з своїх крісел схопились і обступили юрбою обох прошаків голодранців. Саме тоді Антіной, син Евпейта, до них обізувався. — Слухайте, що я скажу. Женихи невгамовні, відважні. Козячі кендюхи там он шкварчать на вогні, на вечерю приготували ми їх, начинивши і жиров, і кров'ю, хто з них здолає в борні і покажеться дужчим на силі, хай підійде і який до вподоби собі вибирає. В учтах із нами й надалі він братиме участь, а інших ми же браків із торбами сюди не допустимо більше. Так говорив Антіной, і подобалася їм його мова. Та, замишляючи хитрість, сказав Одісей велемудрий Друзі, ніяк неможливо із мужем молодшим боротись літній людині нуждою знесиленій. Та спонукає шлунок злощасний мене на побої себе наражати. Тож покляніться усі і велику складіть мені клятву, що, догоджаючи ірові, жоден на мене зрадливо рук не підійме важких і не дасть мене цим подолати. Так говорив одісей. І всі клятву дали, як просив він. А як вони поклялись і скінчили велику ту клятву, мовила знову тоді Телемахова сила священна. Гостю, якщо тебе серце і дух спонукає, відважний сили поміряти з ним, то із інших ахеїв нікого ти вже не бійся, хто вдарить. Тебе з багатьма буде битись. Я тут, господар, зі мною ж напевно погодяться легко. і антіной з Еврімахом розумні, бо й знатні обоє. Так говорив він, і всі це схвалили. Свій сором, лахміттям підперезав Одіссей. І чудові, міцні та великі стегна відкрив, І плечі свої оголив він кремезні, груди могутні рамена, наблизившись тихо Афіна, сил вожаєві людей додала у суглоби й м'язи. А женихи всі були здивовані цим надзвичайно. І на сусіда свого, поглядаючи, мовив з них кожен: Ір вже не ір, біда йому буде, що сам напитав він. Гляньте, які з під лахміття старий цей показує стегна. Так говорили вони, а в Іра душа трепетала. Та силоміць привели його, слуги проте й насильно підперезали, а він усім тілом тремтів, з переляку, лаючи іра, гукнув на ім'я Антіної і промовив Краще б не жить, не родитись, тобі, хвастовитий бугаю, надто тремти ж бо й старого боїся цього чоловіка. Що облягли його злидній, й недоля тяжка пригнітила. От що скажу я тобі, і так воно статися має, як подолає старий і покажеться дужчим на силі, вкину я в чорний тебе корабель і в ньому спроваджу на суходіл до ехета державця губителя смертних. Вуха і ніс він тобі відітне безпощадною міддю. Сором твій вирвий живцем віддасть його псам на поживу. Так він сказав і той тілом усім затремтів іще більше, пхнули його на середину і руки обидві піднесли. Тут міркувати незламний почав Одісей богосвітлий вдарити так, щоб на місці, той впав, і душа б відлетіла. Чи тільки злегка ударить, щоб він по землі простягнувся? Поміркувавши про себе, він визнав усе ж за найкраще вдарити злегка, щоб часом Ахеї його не впізнали. От замахнулись обидва, ударив ір Одіссея в праве плече, а той його вдарив під вухо. Аж кістка хруснула й пасока з рота кривавим струмком заюшила. З стоганом впавши у пил, І скрегочучи дико зубами, землю він п'ятими бив. Женихи ж благородні, здійнявши руки вгору, з осміху аж умирали. За ноги з передпокою потяг Одіссею його через подвір'я, аж до сіней під ворітьми, І до муру, що коло подвір'я, щільно його притуливши, дав костур, як берло у руки, став говорити до нього, і словом звернувшись крилатим. От і сиди тут, свиней, і собак відганяй, боягузе. Більше вже верховодом. Не бути тобі над старцями і жебраками, щоб лихо ще гірше тебе не спіткало. Мовивши це, через плечі собі він закинув за спину латані вбогі сакви, замість ременя шнур підв'язавши, і відійшовши, сів на порозі і сміхом вертались в дім женихи, і такими вітали чужинці словами Хай тобі гостю сам Зевс подає і боги всі безсмертні, те, чого прагнеш душею, що любе для тебе й миле. Край бо поклав ти тепер жебранині цього ненажери серед народу. Спровадимо. Скоро цього ми приблуду на суходіл до Ехета державця губителя смертних. Так вони мовили і рад був з їх слів Одісей богосвітлий. А після того підніс йому кендюх великий жиром і кров'ю начинений, ще й Амфіном дві хлібини з кошика взявши, подав Одісеєві із золотої, Випивши чаші, вітав його, і так він до нього промовив Радуйся, батьку чужинче, нехай тобі випаде щастя хоч на майбутнє, бо й досі біди зазнаєш ти багато. Підповідаючи, мовив йому Одісей велемудрий Дуже, здається, розсудливий ти чоловік амфіноме. Батька такого ж ти син. Хороша бо слава й про нього. Нісій з дуліхію чув я і доблесний муж, і заможний. Кажуть ти син його, схожий бо й ти на розумну людину. От чому дещо скажу тобі, ти лиш послухай і зваж це. Серед істот, що їх живить земля. Що тут повзають, дишуть, слабшої годі знайти за оту жалюгідну людину, поки боги їй удачі дарують і носять коліна, навіть не мислить вона, що їй випаде лихо небавом. А як наш лютій нещастя і злидні в боги всеблаженні, то мимоволі вона. Терпеливо їх зносити мусить, думка в людей на землі такою буває, яку їм батько безсмертних і роду людського в той день посилає. Так от і я себе міг до щасливих колись зачисляти та, на свою покладаючись, силу і владу, на батька і на братів своїх, здавшись, вчинив без я багато, несправедливим не слід проте бути нікому й ніколи, мовчки приймаючи те, що боги нам дають у дарунок. Скільки безчинств, як погляну, творять женихи в цьому домі, як тут багатство марнують і як зневажають дружину, мужа, якому я певен. Недовго вже бути далеко від батьківщини і друзів він близько. Тебе ж хай додому хтось із богів відведе, щоб із ним тобі тут не зустрітись в день, коли він у свою повернеться милу вітчизну. Бо небезкровно тоді, я вважаю, розв'яжеться справа між женихами і ним. Як у рідну домівку він прийде. Мовивши це, узливання вчинив і випив вина він, медосолодкого і келих віддав розпоряднику в руки. Той через дім весь пішов із смутком у любому серці, голову низько схиливши, відчув щось лихе він душею. Смерті ж про те не уникнув. Його бо скувала Афіна, щоб Телемаха рукою і списом був приборканий міцно. Отже, вернувшись у крісло, він сів, із якого підвівся. Думку тоді подала Ясноока богиня Афіна, мудрій і каріє доньці, славетній умом Пенелопі. До женихів появитися, щоб як найглибші бажання їхні розбурхать, самій же ще більше здобути поваги у чоловіка і в сина, аніж то раніше бувало. Ключницю кличе вона й, усміхнувшись, удавано, каже: серце мені, Евріномо, велить, як раніше, не бувало, до женихів появитися. Хоч і гордую я ними. Синові слово скажу я, і воно йому буде корисне. Краще йому з женихами з ухвалими спілки не мати, гарно, бо мовлять вони, а за спиною зле замишляють. Відповідаючи, мовила ключниця їй Еврінома. Так, все це правда, дитино, усе до ладу ти говориш. Іди ж бо і синові все розкажи, не таївши нічого, тільки омийсь перед тим, і як слід намасти собі щоки, щоб не виходить на люди з обличчям укритим слідами сліз, не гаразд бо і плакать у себе з кінця й сумувати. Син твій, дорослий уже, тож таким ти найбільше бажала. Бачить його про такого ти здавна благала безсмертних? Відповідаючи, мовила їй Пенелопа розумна. Не переконуй мене, Евріномо, щоб я у печалі тіло своє омивала й мастила оливою щоки. У мене й любов до краси відібрали боги олімпійські, з днини, коли в кораблях крутобоких відплив чоловік мій. І проте про те, і автоною поклич, хай до мене прийдуть, щоб разом зі мною вони побували в господі, я бо нізащо не вийду сама до мужчин адже сором. Так вона мовила і ключниця вийшла старенька з кімнати переказати жінкам, щоб піднятись наверх поспішали. Інше замислила тут ясноока богиня Афіна, сон, найсолодший, навіяла стиха і каровій доньці, все її тіло ослабло, схилилась вона і заснула там же у кріслі, тим часом на неї в богинях при світла щедро дари пролила божественні, щоб звабить Ахеїв. Спершу обличчя красивим зробила їй, маззю натерши амбросіальною, що лиш сама Афродіта кіферська мажеться нею йдучи до харит в чарівні хороводи. Потім їй вищою постать зробила й повнішою трохи тіло ж білішим за кість слонову, обточену, гладко, Швидко зробивши це все, відійшла у богинях присвітла. Голосно мовлячи, тут увійшли до кімнати служниці білораменні і сон відігнали від неї солодкий. Щоки долонями злегка потерла вона і сказала лагідний сон охопив мене, глибоко змучену горм, хай таку ж лагідну смерть. Артеміда мені непорочна, зразу пошле, щоб я більше свого не печалила серця і віку собі не збавляла, за любим сумуючим мужем. Повен бо доблесті був, видатний між усіх він ахею. З цими словами зійшла вона з верхніх покоїв світлистих, ще й не сама. З нею разом додолу зійшли дві служниці. До женихів, увійшовши, і з ними в жінках богосвітла стала вона під одвірком, що дах підпирає надійно. Лиця закрила собі ясним покривалом світлистим, з нею обабіч стояли обидві служниці дбайливі, а женихи запалали. Жагою і коліньми ослабли, всі з пенелопою ложе, жадали вони розділити. До Телемаха вона свого любого сина озвалась Щось не твердий Телемаху, і розумом став ти і духом. Хлопчиком бувши ти в серці мудріші поради знаходив, ставши ж дорослим тепер. І з мужнілого віку дійшовши, в час, коли навіть стороння людина, на зрістві твій і вроду глянувши, скаже, що ти нащадок щасливого мужа, в тебе нема ні понять справедливих, ні твердості духу. Як це у нашому домі могла така статись подія, як ти дозволити міг так зневажити нашого гостя? Що ж тепер буде, коли. Пробуваючи в нашому домі, прийдеться гостові ще І знущань зазнавати нестерпних. Сором тоді від людей ти навернеш на себе. Відповідаючи так, мовитий промовив. Матінко Люба, не смію твоїм я перечить докором. Добре усе я в своїй розумію душі. І чудово знаю, що добре, що зле, давно бо вже я не дитина, та не у всьому я й розумом можу своїм розібратись. Ті, що сидять он з лихими думками, то в той бік, то в інший часто збивають мене, і порадника в них не знайдує, не із винижених женихів. Ота бійка чужинця із зиром трапилась тут, тим більше, що виявився душчим чужинець. О, якби зевсе наш батько, і Афіно, і ти, Аполоне, о, якби всі женихи так же само у нашому домі голови звісили соромом биті, чи то на подвір'ї, чи у середині дому і кожному тіло зомліло. Так же, як ірові цьому, що з двору сидить під ворітьми, голову звісивши, зовсім на п'яного виглядом схожий, і на ногах вже не встоїть, ніяк і до власної хати вже не здолає вернутись, бо все йому тіло зомліло. Так між собою вони провадили стиха розмову. До Пенелопи тоді почав Еврімах говорити. Мудра і карія, донько, славетна умом пенелопо, глянуть на тебе Ахеї, ясійського арго садіти, то женихів іще ще більше у нашому домі від ранку учти справлятиме тут, над всіма божінками найвища вродою й постаттю ти, особливо ж розумом світлим. Відповідаючи мовить, йому пенелопа розумна. Всю мою вроду й красу, Еврімаху, мій зовнішній вигляд, вічні богови забрали від дня, коли збройні аргеї на Іліон попливли й одіссей і чоловік мій, із ними. От якби він повернувся і життя моє взяв би в опіку, краще жилося б мені. І значніша була б моя слава. В смутку тепер я якесь божество мені горя наслало, як покидав чоловік мій кохану свою батьківщину, взяв за запястям мою він правицю і так мені мовив. Не сподіваюсь, дружино, щоб всі із під трої ахеї у наголінниках мідних вернулися цілі й здорові. Кажуть, що люди троянські народ бойовий войовничий, битися вміють з писами і стріли із лука пускати. На колісницях проворні їстці, а це найбистріше бою вирішує хід в обопільнім змаганні великим. Отже, не знаю, чи Бог нам повернення дасть, чи загину десь я під троєю. Ти ж тут, сама уже всім потурбуйся, тож пам'ятай і про батька, і про матінку в їхньому домі, так як тепер навіть більше, коли мене тут вже не буде, а як побачиш, що в сина борідка почне виростати, можеш лишити мій дім, іди заміж, за кого захочеш. Так говорив він тоді. І тепер от збувається все, це. от вже й ненависна ніч настає, коли шлюб отой має статись проклятій мені, бо зевс мене щастя позбавив. Ще в мене біль є, що тисне на серце і душу тривожить. У женихів не такі, бо звичаї віддавна бували. Хто за дружину для себе, дочку із заможного роду, взяти бажав, той мусив і з іншими ще позмагатись, кожен биків приганяв, баранів і овець найжирніших, рідним відданий на учту і дарунки приносив коштовні, а не маєтки чужі, задарма отак проїдали. Мовила це. І незламний зрадів одіссей Богосвітлий, як подарунки вона в них виманює, як їх словами лагідно влещує, зовсім не те замишляючи в серці. Відповідаючи, мовив тоді Антіной, Синевпейта. Мудра і карія, донько, славетна умом пенелопо. Хто із Ахеїв, які не приніс би тобі подарунки, ти їх приймай, не слід бо хорошого дару цуратись. Ми не вернемось до справ і до інших не підем відданок, поки не вийдеш сама за кращого ти із ахею. Так говорив Антіной, і всім це було до вподоби. Кожен окличника по дорогій послав подарунки, плащ принесли Антіноєві гарний, барвисто узорний, кроєм широкий, дванадцять уздовж його пряжок ясніло з золота кутих, при кожній гаплик був красиво загнутий. Від Еврімаха також принесли причудове намисто. Золота чистого й зерен янтарних, що сяють, як сонце, еврідамантові слуги, мов з стутових ягід з темних трійчастих перлин принесли йому пару сережок, володареві ж пісандру, по сину, коштовний, уклад нашийний, оздобу його принесли найдорожчу, Інші ахеї ще й інші дари принесли причудові. В верхні покої пішла після того в жінках богосвітла, вслід їй обидві служниці несли дорогі подарунки, бавитись танцями знов почали всі і співом, що млостю сповнював їх, І так вечорової ждали години. Поки вони забавлялись, той вечір насунувся темний. Три жаровні великі тоді встановили в господі, щоб освітлить її, скалок сухеньких наклали навколо з висхлого дерева, свіжо, наколотих гострою міддю смольних лучин додали, розпалювать стали по черзі кілька служниць одісея в біді витривалого. Словом, Паросток Зевса звернувся до них Одісей велемудрий. От що служниці давно вже відсутнього тут Одісея. В верхній кімнати йдіть, де поважно сидить володарка, пряжу свою біля неї прядіть та її розважайте, сидячи там у покоях, чи вовну чесати беріться, сам замість вас тут вогонь. Для всіх я підтримувать буду. Навіть якби до зорі злотошатної там не лишались, втома мене не здолає, занадто бо я витривалий. Так говорив він, вони ж засміялися й перезирнулись. Лайкою відповіла йому червоновида Меланта долій був батько її виховання ж дала Пенелопа. Пестила, наче дитину свою убрання дарувала? Та пенелопою зовсім про те не журилась Меланта. і з Еврімахом бо знатися краще воліла й кохатись. Лаять вона почала Одіссея і так докоряти, з глузду останнього зовсім ти з'їхав приблудо нещасний. Чом ти не хочеш піти? Ночувати де небудь до кузні, чи до заїзду, а тут розмовляєш занадто зухвало, між цих численних мужів, ані трохи не маючи страху в серці, чи це так вино помутило твій розум, чи завжди в тебе такий він, що ти без кінця ні синітниці мелеш, чи вже й себе ти не тямиш, що Іра здолав волоцюгу? А чи не встигне хтось інший небавом, заїра, сильніший? Так тобі в щоки обидві долонями дужими дасть він, щоб полетиш ти за двері увесь об'юшений кров'ю. Глянув на неї з-під лоба і сказав Одісей велемудрий. Зараз же, суко, піду, і про все Телемахові мовлю. Що говорила ти він? Розірве тебе вмить на шматочки. Страху великого цими словами нагнав на жінок він. Швидко побігли вони по покоях, і з остраху кожній гнулись коліна, боялись, що справдить свою він погрозу. Він же підтримував світло в жаровнях, палаючих ясно, І поглядав на присутніх. А сам в глибині свого серця вже обмірковував те, що здійснитися мало небавом. А женихам гордовитим Афіна тим часом не дуже стримання в їхнє знущання вкладала, хотіла, щоб більше смутку і болю у серці відчув Одісей, син Лаертів. Перший тоді. Еврімах, рімах, син поліба, почав говорити, став глузувати з Одісея, та й інших до сміху призводив. Слухайте бо, женихи, володарки славетної, маю те вам сказати, до чого у грудях мій дух спонукає. Муж цей у дім Одісеїв прийшов не без волі безсмертних сяйво, здається, мені не злочин цих палаючих плин, а з голови його. Гляньте, на ній же немає волосинки. Потім ще так Одісеєві городоборцю він мовив. Чи не схотів би ти, гостю, у мене в далекому полі попрацювати, якщо я запевно найму тебе плату? Тин городити стернини, великі дерева садити, вдосталь туди я тобі постачав би готового хліба, дав би одежу тобі і сандалії дав би на ноги. Тільки ти звик до неробства погано, так що не схочеш братися вже до роботи, лише старцюванням по людях будеш і далі утробу свою годувати ненаситну. Відповідаючи, мовив йому одісей велемудрий. Хтів би з тобою удвох Еврімаху в труді позмагатись я весняної пори, коли дні у нас довгі бувають. На сіножаті, щоб кожен в руках по серпу мав красиво вигнутім, щоб узялись ми над ще серце вдвох до роботи. І від світанку жали траву цілий день до смеркання, а як за плугом воли поганятимем ми половії, дужі, породисті, рослі, що випаслись добре на паші, силою й віком однакові, сила ж бо в них неослабна. Гонів, хай буде й чотири, щоб ґрунт лиш до плуга придатний. Бачив би сам ти, який я прорію борозни рівні, а як війну розпочав би де небудь сьогодні кроніон? В мене ж був щит би в руках, і було б два загострені списи, ще й цільномідний мідний шолом, що добре до скронь прилягає. Бачив би ти мене в перших рядах бойового загону, і не посмів би тоді. Уже шлунком моїм докоряти, ти ж і зухвалий занадто, І душею якийсь непривітний, а що, здається самому собі ти великим і сильним, то лиш тому, що навкруг тебе люди малі і нікчемні. Тільки б прийшов Одісей, на свою батьківщину вернувшись, стануть ці двері широкі. Занадто для тебе вузькими, як утікати крізь них і спокоїв оцих доведеться. Так він сказав. Еврімах же всім серцем ще більш розлютився, глянув на нього з-під лоба і вимовив слово крилате Скоро сплачу тобі злидню, за те, що зухвало, так мовиш. Між цих численних мужів, ані трохи не маючи страху в серці, чи це так вино помутило твій розум, чи завжди в тебе такий він, що ти без кінця ні синітниці мелиш? Чи вже й себе ти не тямиш, що і роздолав волоцюгу. Крикнувши це, він під ніжок схопив. Одісей, з переляку, враз аж присів біля самих колін Амфінома, що родом був із Дуліхію, весь той удар виночерпію в праву руку потрапив, і келих аж дзенькнув на землю, упавши. З стоганом навзнак і сам виночерпій у Порох звалився. Галас тим часом зняли женихи, в звечерілих покоях. Дехто таке говорив на сусіда свого позирнувши. Хай би раніше загинув чужинець цей десь у блуканнях, ще, не діставшись сюди, не було б колотнечі цієї. Сваримось через старців і ніякої нам у цій учті втіхи не буде, якщо подолає у ній неприємне. Знову звернулась до них. Телемахова сила священна. От показились ви всі, божевільні, видно, багато з'їли і випили тут. Чи не Бог вас якийсь підмовляє? Вдосталь же всі підкріпились, розходьтесь тепер по домівках, спати, як прагне душа. Та нікого про те не женує. Так він сказав, а вони. Аж губи погризли зубами і лиш дивувались, як сміливо став телемах розмовляти. Врешті тоді Амфіном озвався до них і промовив «Ні, син ясносвітлий, владущого парозь Арета. Друзі, не слід нам про те на слушні слова й справедливі лайкою відповідати і з ворожою кидатись люттю. Не ображайте, чужинця, цього, і не кривдіть нікого з челяді, що в Одісея, божистого в домі, слугують. Хай ви виночерпі іще раз вином наші кубки наповнить. І, узливання вчинивши, розходьмося всі по домівках. Гостя ж цього в Одісеєвих тут залишимо в покоях. На Телемахове дбання, в його бо він домі гостює. Так говорив він і всім словаці були до вподоби, їм у кратерах вина намішав дуліхійський окличник, мулій, що був амфінома, товариш. Спинявсь перед кожним, він і усім наливав, а вони своїх кубків блаженним зливши богам, випивали, Вино, наче мето й солодке, тож узливання вчинивши, ще випили, скільки схотіли, і по домівках своїх спочивати усі розійшлися.